Салям алейкум, в ефірі програма Джангле Студіо, і з вами я, Алія Хаджабадінова. Сьогодні у нас в гостях український гурт, який виконує авторські пісні в стилі сенситивний поп-рок. Бітвінс, зустрічайте! Сповідаючи тишу, тобі так сильно мовчати в обличчя жагуча, і сповідаючи вічне, а я не боюсь божевільною бути, а я не боюсь не забути. Словами і так занадто жити про тебе думками, в тобі так терпко зустріти ніжність і так розкуто розлити грішність, а я не боюсь божевільною бути, а я не боюсь не забути, а я не боюсь божевільною бути, а я і так потрібно, щоб якось далі жити. Тобі востаннє цей теплий дотик і стигла осінь, спустила свій подих, а я не боюсь божевільною бути, а я не боюсь не забути, а я не боюсь божевільною бути, а я Салям алейкум. Алейкум салям. Як настрій? Добрий вечір. Чудовий, весняний. Не дивлячись на те, що довкола відбувається, ми зберігаємо спокій, посмішку і, мабуть, це називається хороший настрій. Знаю, що ви закінчили філологічний факультет, але завжди займалися музикою. Зараз для вас музика – професія чи хобі? Мабуть, хобі – це така правильна відповідь, тому що є основна професія, основний фах, кожен з нас. До речі, він не пов'язаний з університетським фахом, але, як казав наш класний викладач, що хто володіє словом, той володіє світом, і ти можеш закінчити філологічну, отримати філологічну освіту, а рухатись в будь-якому напрямку. І зараз, наприклад, у нас робота і УТОМи пов'язана і з бюджетами, і з прорахунками. Ну, це рекламна індустрія, рекламна сфера. А відповідаючи на питання, чи музика є професією, музика є величезним внутрішнім таким необхідним елементом, тому вона є і є в тій мірі, в якій це можливо. Коли голос всередині бренить, ти його не можеш приховати, тому музика апріорно вона є. Питання в тому, там, яку вона форму має, чи вона вписується в наші щоденні там, коридори робочі. Зачастую не вписується, але ми її намагаємось вписувати, все ж таки зберігати традицію там, авторської пісні. І якщо народжується, то краще нехай воно народиться і прозвучить, ніж воно там ляже в стіл. Да, це трошки досадно буде.
летіли, натхненно летіли. На брудершафту пускали стріли. Потім здавалось, було красиво. Ти тримався за її крила, і її сонце згасало красиво. І її сонце згасало красиво. Сіла світила втомленим білом. Звуки музики не розгубила, ледве не вбила власного звіра. Звуки музики стали мірилом їхньої віри і їхньої віри. Я обираю вітер, або тебе, або його, або себе. Можливо, я обираю вітер, або тебе, або його, або себе. Можливо, та я обираю жити, жити красиво. Я обираю жити, жити красиво. У вас немає музичної освіти, так? Професійної музичної освіти. Немає професійної освіти, але завжди там, з дитинства, я пам'ятаю, я цікавилась гітарою. І 1 рік присвятила тому, щоб ходити в дитячо-юнацький центр з першокласниками. Мені було 16. Мене одразу спитали: «Дівчинка, скільки тобі років?» Я кажу: «Ну, 16, але я готова, там, ази». Сольфеджіо. Да, сольфеджіо, мені це потрібно вкрай для душі. Ну і от такий рік вникання в тому віці, ще досить там юному, ранньому, да, він залишив цю пристрасть в моєму житті на все життя. Зустрілись по різні сторони, нас зігрівав тимчасовий час. Єдиний, хто не помітив нас, здавалось, був час. Літали кілометрами, кохались немов в останній раз. Єдиний, хто не помітив нас, здавалось, був час. Він дихав в потилицю, торкався моїх зіниць, відмотував тисячі відстаней, тисячі, і ту найкоротшу, і туди повишену. Ми
смаки, флешбеками кольори. Он бачиш на березі парочка, можливо, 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 це були ми. Он бачиш на березі парочка, можливо, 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 це були ми. Він дихав в потилицю, торкався моїх зіниць, відматував тисячі відстаней, тисячі, і ту найкоротшу, і туди вовижно. І душа не болить, і ту найкоротшу, і туди овижну мить. Я чула, у вас є дуже круті лайви. І ви співпрацювали з такими відомими музикантами. От як ви пояснюєте, що ви хочете розкрити в цій пісні? Як ви хочете її почути, побачити? Є група, є дійсно професійний склад музикантів, з якими, тобто ми прихильники того, щоб робити або робити якісний контент, або не робити його взагалі. Да? Тобто і лайви це не експериментальна робота, а це дійсно там Це робота. Це робота така підготовча. Почути це можна тільки, якщо воно щиро виконане, да? Якщо воно зроблено якісно з точки зору там підходів, з точки зору там самої подачі, да, матеріалу. Ну і Ну, душевно, мабуть. Я би доповнила, коли ми збирались, раніше це було частіше, всією командою і працювали там кожен тиждень над репертуаром, над тим, як би вийти, перед тим, як вийти на сцену, ти півроку, там, рік працюєш. От. І там відбувається ж як сім'я, воно все відбувається в режимі Живий організм. живий організм, абсолютно чуттєвий, абсолютно резонуючий на кожного. І от в процесі знаходиться. І люди приходять і прийшли, вони ж фактично, це ж не такі там наймані, да, люди, яким ми там щось платили зарплатню, і вони з нами були як сесійні музиканти. Ні, це дух, це те, що резонувало кожному, і тому ми досить Музика довго- поєднує. Тобто, А потреби в сесійних музикантах не було? ні. Разово, коли щось йшло не так, хтось вилітав, а треба було десь концертувати. І то це було дуже дружньо, і це були свої. І... Ну, тобто, якщо так тему родини продовжувати, і там організму живого, да, тобто є, от як ми там в будь-якому, да, там в робочій атмосфері ми спілкуємося, чи в музичній, воно або якщо там є енергія, да, і якщо там спільні цінності базові співпадають, І терпіння, і да, любов, да. і так далі. Тобто, там, як Тоді, енергія. тоді йде розвиток, да? Коли там пріоритети змінюються, і там хтось займається там виключно роботою, а хтось ну не знаю, там свої якісь творчі пошуки реалізовує. Звісно, що цей організм починає трошки там. дебати. Да, ми перечекаємо, поки у нас всіх налагодиться ритм життя, і тоді ми знову поєднаємось для створення нового продукту. Тим більше всі професійні це не складно. Тобто там достатньо просто матеріал відчути, показати, да, і люди моментально там схоплюють. Да, тому нам пощастило, у нас дуже хороші друзі-музиканти. Я зриватиму з вітром, зрушатиму стіни, підійматиму хвилі, топитиму кораблі, наближатиму дощі, купатиму сиві ниви, вириватиму душу з обіймів, зими, зими, зими.
коли ви збираєтесь удвох, мабуть, хтось приїжджає до когось у гості, як народжується матеріал? За чашкою кави, чи за бесідою, чи просто ви приїжджаєте вже з матеріалом? Я дам затравочку, що Тома пише і тексти, і музику, і хіба один маленький епізод з пісня «Згадуй, маленька, хто ти». Я не можу цим не поділитись, бо то було дуже яскраве враження. Тоха потрапила. Може, не треба? Давай якусь веселу історію. розповідь. Це ж дуже життєва історія. Насправді людина впала, зламала руку, набила голову, забила шишка, сиділа вдома. І в якийсь вечір думаю, так, треба забігти до Тохи, що там взагалі моя сестра жива, не жива. І я там, яблучко, мандаринки. От. Я так акуратненько відкриваю двері, значить, заглядаю, сидить Томчик такий на стулі, тут гіпс, значить, гітара, така скрючена, Олівець. погляд. І я зрозуміла, щось народжується. Це тобі, я пішла. І от тоді я потім вже дізналася, що народилась пісня «Згадуй, маленька». А я, якби так доповнюючи твою сумну історію, насправді життєву, життєва, да, життєву. це ж так. Я думаю, що жодна пісня не народжується без якихось суттєвих переживань. Да? Тобто, як правило, це досить гострі відчуття, і не завжди це відбувається там за мановінням палички, там, коли я хочу. Щас заримую. Да, це є певний там досвід, да, який накопичується, і складається історія. І я от точно розумію, що не розумію, а відчуваю, що ця історія може бути висловлена там певними формами. Да? А якщо під руку потрапляє гітара і все складається, так як Іде. є момент, і є момент бажання взяти, записати там римований текст, бо текст, як правило, формується в голові чомусь у мене першим, а потім вже це накладається на музику, і це там не один тиждень, там щось ще може перероблятися, а потім ще можна порвати, В студії викинути. прямо можна там написати. Да, або якщо не сподобалось, заховати. Тому це завжди таке, це народження. Це як от народження там, картини, да, або сукню то шиєш, це теж процес. Там, якщо її пошити, то це займає певний там творчий час і пошук. А для мене це не просто, тобто ми ж не римою там займаємося, да? Тобто я навіть деколи не пам'ятаю, що це за текст, звідки він взявся. Прийшов. Да. Тобто мені обов'язково треба записати, бо те, що я не записую, воно назавжди від мене йде. Я його потім не можу згадати. Така, мабуть, особливість. Згадуй, маленька, хто ти, ким знеструмлені дроти, хто наповнив твої пустоти, і яка ти на смак і на дотик. Повертайся, будь ласка, жити, повертайся, будь ласка, жити. Ти ж знаєш, як легко вбити. Тонке світло на кінчику бритви, легко вимкнути світло, досить просто забути про світла. Згадуй, маленька, де ти, хто карбує твої стилети і викурює сигарети, і не певен, чи є ти. Повертайся, будь ласка, жити, повертайся, будь ласка, жити. Ти ж знаєш, як легко вбити. Таке світло на кінчику бритви, легко вимкнути світла, досить просто забути про світла. Легко вимкнути світла, досить просто забути про світла. Сповісти координати тим, хто повинен знати, з ким ти і як тебе звати, і о котрій лягаєш спати. Залишайся, будь ласка, жити, залишайся, будь ласка, жити. Ти ж знаєш, як легко вбити. Таке світло на кінчику бритви, легко вимкнути світла, досить просто забути про світла. Легко вимкнути світло, досить просто забути про світла. Чуєш, маленька, згадуй, хто ти за звуком, за складом, скільки у тебе життів, і яких вони кольорів.
Завершайся, будь ласка, житом, повертайся, будь ласка, житом. Ти ж знаєш, як легко вбити. Там, де світла на кінчику бритви, легко вимкнути світла. Досить просто забути про світла. Легко вимкнути світла. Досить просто забути про світла. Згадуй маленька, хто ти, згадуй маленька, хто ти, згадуй маленька, хто ти. А на сьогодні все. Побачимось наступного тижня. З вами була програма Джангле Студіо. Залишайтесь із телеканалом АТР. Слухайте якісну музику.